Запрошуємо нашу Волинь. Народний аматорський фольклорний колектив «Гуляночка», село Троянівка, Маневицький район.
А ми запрошуємо ще одних гостей, які приїхали до нас на Волинь, до нашого міста Луцька, до нашого фестивалю «Берегіння». Це народний аматорський фольклорний колектив «Вишиванка». Будь ласка, проходьте. Суботківського сільського будинку культури Кіровоградської області. Світом рідна пісня лине, окриляє світлі почуття. Це співає рідна Україна та земля зелена, солов'їна, де наш рід почав своє життя.
батьків. Не забрав їх від нас. Рідні ви наші батьки, ми ваші доньки і сини. Так уже склалось життя, діти летять із гнізда. Рідні ви наші батьки, ми ваші доньки і сини. Уже склалось життя, діти летять із гнізда. Хоч на скронях блищить сивина, та рідніших у світі нема. Рідні ви наші батьки, ми ваші доньки і сини. Так уже склалось життя, діти летять із гнізда. Рідні ви наші батьки, ми ваші доньки і сини. Уже склалось життя, діти летять із гнізда. Так уже склалось життя, діти летять із гнізда. Ой, на горі два дубки, дай колись на дубки.
Наші друзі із Литви. Тож зустрічайте на нашій сцені молодіжну народну капелу «Саманіча» Центру культури міста Васагінас. Керівник Аурімас Гудас. Молодіжна литовська народна капела «Саманіча» – один з наймолодших колективів. Отож, зустрічаємо Литва!
Thank you.
Литви до нас прибув ще один самобутній колектив української пісні «Калина» Центру культури міста Лісагінас, керівник Марина Бетіна. Тож зустрічайте, наступний колектив із Литви «Калина». Це треба все вирізати? Ну, я не всі чи всі не все буде. Ну, все підряд. Дай-ка, комп'ятера тут. Ой, я забув удалити. Дай Боже, Лех Попеляр, Олександр почати, а ще легше дожати. Все. Дай Боже, Лех почати, а ще легше дожати. Нема жита, ні пшениці на господарі війниці. Перепіленька мала, де ж ця будеш ховала? Ми вже жито пожали, та й снопи поскладали. Вгору соняко, вгору, вгору соняко. Десь я ходили,
всякого долю, і бідного, і багатого. Роби, Боже, на всякого долю, і бідного, і багатого. Вже сонце за липкою, тряси, пане, калиткою! Тряси, не тряси, по гривні даси! А як на яку, то й по б'єдаку! А як не даси, більше не проси! Не проси ти нас, не підем до вас! Підем до другого, та й не до такого! Відчиняйся, пане, ворота, і ти своя піхота! Відчиняй, пане, хату, давай же ця влад! Паночку нас, ось обжиночим вас! Відчиняй же, господарю, ворота! Ай, снопи, снопи, снопи великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопи, снопи, снопи стеблистий, добре вродила пшениця чиста. Наступний колектив, який приїхав до нас на Волинь на міжнародний фестиваль фольклору «Берегиня». Народний самодіяльний колектив, хор української пісні «Лелеки, Росія». Керівник Ольга з надзвичайним прізвищем «Листопад». Ні, копита.
з приємністю запрошуємо на сцену фольклорний колектив Станиці Челбанської. Кубань! Росія! Керівник Лідія Єременко. Гурт є лауреатом різноманітних фестивалів та конкурсів. Основою репертуару гурту є українська пісня «Кубані», які тут часто називають кубанською або козачою. Зустрічайте оплесками! Скоро сюди прийде.
Дай летять, веленько,
продовжуємо наші виступи і запрошуємо на сцену учасників фестивалю «Берегиня». Жіночий вокальний гурт «Полонинка» із села Палкіну, Румунія. Керівник Ілля Савчук. У репертуарі «Полонинки» традиційні коломийки та народні буковинські пісні. Зустрічайте їх! Thank you.
Щирими теплими
оплесками подякуємо. Румунія! Запрошуємо на сцену наступний колектив. Це наші сусіди з Польщі. Ансамбль карпатської пісні «Відимо» із міста Сяняк, Польща. Керівник Маріанна Яра. Гучнішими оплесками, щоб всі було тепліше. Низький уклін з Нацяня, Лемківщини і Бойківщини. Будемо співати. Яничок покохав, але млинарка мала вже чоловіка, і чоловік нічого кращого не видимо, як Яничкові голову відтяти. Трагедія, але не можна ходити до чужих жінок. А тепер про дівчину, котра не дуже турбується, що її хлопець залишив, бо зараз перейдеться ото по плацу і знайде іншого. Yeah.
гарно. В церкві дзвони б'ють, а ми тут в бубен б'ємо. Випадає перечекати. Використаю, щоб розповісти про нас. Називаємося «Відимо». То від старого, регіонального, старослов'янського слова «відаємо». Тобто знаємо, ми маємо якусь таємницю. Тобто знаємо щось, те, що заховане в наших горах. А наші гори над Сіном називаються горами солоними, мабуть, від людських сліз. Але не лише гори над Сином, є ще гори трошки далі від Сину, над різними ріками, над Пославою, які там ще ріки ми маємо. О. Отже, всі мешкаємо в одному регіоні Карпатському і співаємо все, що звучить в горах наших. І наш ансамбль багатонаціональний. Ми всі маємо своє віросповідання, але єднає нас любов до пісні Карпатської. Діємо при об'єднанні українців у Польщі і стараємося донести пісню нашого регіону. Шукаємо старих пісень, котрі вже майже забуті, і їх відтворюємо в нашій обробці. Ora!
оголошення. Це була пісня, присвячена всім, хто кохає, а тепер пісня, присвячена всім мамам, котрі завжди чекають на своїх дітей. І щоб ніколи мамі не забракло той шканки водички. Але перед тим хочу представити моїх дівчат. Моніка, Дарка, Івонка, Кінга, Павлінця, Марічка. Точно, Марта. Соломія. Я їх мама Мар'яна. А наша берегіння продовжується. Відбувається багато концертів і заходів. Зараз в музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка буде відбуватися обжинкове дійство. Всіх бажаючих просимо, вхід вільний, а ми продовжуємо далі. Під час 7-го міжнародного фестивалю українського